шикується відділення радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Біля спецмашини з цистерною командир нагадує бійцям в захисних костюмах та протигазах про алгоритм дій. Вам представлена техніка, авторозливна станція АР-14, яка призначена для спеціальної обробки, озброєння військової техніки, а також приміщень, споруд та територій. Зазвичай обробляється в певному виді, в залежності від виду забруднення, то обробляється спеціальними розчинами, які є в нас також на озброєнні. Якщо це, наприклад, необхідно провести дезактивацію, тобто змивання радіаційних речовин, ми використовуємо порошок СФ2У, якщо це проведення дегазації, то інші спеціальні речовини. Обробляють потенційно небезпечний мікроавтобус. Після обробки авто перевіряють спеціальним приладом. Доповідаю, машина чиста. З іншого боку стрільбища тактику під час бою відпрацьовують бійці-строковики. В'ячеслав Куйбар в лавах Нацгвардії служить 2 місяці. Нещодавно склав присягу. Хлопцеві 22 роки. До армії пішов, закінчивши коледж. Розповідає про польові збори. Для мене це краще, ніж звичайний день в казармі, тому що ми не сидимо в зошитах, не слухаємо інструкторів, які нам диктують, що писати, а проходимо це все на практиці. Тому вважаю, що на полігоні набагато краще. Такі збори організовують двічі на рік. По-перше, ці збори обумовлені для того, щоб підвищення самого рівня професіоналізму кожного військовослужбовця та, згідно керівних документів, по бойовій та спеціальній підготовці. Частина військовослужбовців, а саме гранатометники та штатні підрозділи радіаційного та хімічного захисту, вони знаходяться та проходять навчання на самому військовому стрільбищі, а молоде поповнення, яке вже знаходиться в підрозділах, воно кожен день приїжджають зі своїми штатними підрозділами для бойового злагодження. В плані навчань – інженерна, військово-медична, тактична, топографічна підготовка та стрільби. Загалом за 5 днів участь в зборах візьмуть понад 400 нацгвардійців. Закінчаться навчання 22 серпня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.